Нинішні кафедра та клініка, а точніше Центр мікрохірургії ока багатопрофільного медичного центру університетської клініки ОНМЕДу – це єдиний лікувально-навчально-науковий комплекс. Дуже велику увагу тут приділяють новітнім розробкам, пам'ятаючи про високу планку, яку ще на початку ХХ століття поставили перед спеціалістами видатні вчені Головін та Філатов. Серед пріоритетних напрямків – відновлювальна мікрохірургія переднього відділу ока, розробка сучасних реконструктивних операцій з включенням факоемульсифікації, іридопластики, оригінальні методи фіксації внутрішньоочних штучних кришталиків, нові способи діагностики і лікування післяопераційної запальної реакції ока при реконструктивних операціях із застосуванням лазерної кореляційної спектроскопії, нестероїдних протизапальних та фетоплацентарних препаратів. У нас представлено достатньо широкий спектр хірургічних втручань. Сучасний операційний мікроскоп, який є кращим в світі, кращий в мірі в світі факомашина фірма Alcon. Також є обладнання діагностичне, яке нам дозволяє дуже точно розрахувати необхідну рефракційну силу штучного кришталика, який ми імплантуємо пацієнтів після видалення катаракти. Тобто усі сучасні методики представлені в нашій клініці. Є лазерна установка для хірургії заднього відрізку ока. Робота на сучасній апаратурі вимагає від лікарів постійного підвищення свого професійного рівня. За рішенням вченої ради Одеського національного медичного університету, кафедра, що розташована на базі клініки, отримала обладнання для відпрацювання практичних навичок для навчання студентів, лікарів-інтернів, аспірантів, клінічних ординаторів, фахівців після дипломного навчання. Лазерний прибор для використання лікування патології сітківки. А саме він допомагає нам у лікуванні хворих на цукровий діабет з діабетичною ретинопатією. Використовується при багатьох судинних патологій ока та використовується при дегенеративних периферичних дегенеративних змін сітківки для того, щоб скріпити сітківку, а саме як профілактика від шарування сітківки. Кілька років тому був створений симуляційний клас. В симуляційному класі є як прості навички, навчання простим навичкам, як пряма або зворотня офтальмоскопія, так і більш складні, сучасні – це тренування мікрохірургічної техніки. В нас є спеціальні операційні мікроскопи тренувальні, є усі інструменти, які можуть знадобитися для навчання. Симуляційний клас дозволяє опрацювати маніпуляційні техніки на спеціальних пристроях віртуальних операційних, відтворити будь-які клінічні ситуації як для персонального, так і для командного мультидисциплінарного навчання. Тренажер для відпрацювання навичків мікрохірургії в офтальмології. Він допоможе молодим спеціалістам, де не те не тільки молодим, а й лікарям, які працюють вже, відпрацювати навички мікрохірургії в офтальмології на електронному тренажері. Симуляційне обладнання дозволяє довести до автоматизму виконання навичок шляхом багаторазового повторення одних і тих самих дій. Студенти мають можливість відпрацювати практичну навичку або відпрацювати сценарії відповідно до теми заняття. Для того, щоб, як то кажуть, набити руку, ріжучи та зшиваючи, для потреб молодих спеціалістів на кафедрі було винайдено так звану штучну шкіру. У нас є штучна шкіра, за допомогою якої ми можемо і маємо можливість відробляти практично навички для зав'язування швів, для відробки їх
накладання на повіки та кон'юктиву. Ця штучна шкіра має перевагу в тому, що ми маємо можливість заощаджувати гроші на цю шкіру, тому що в інших країнах це коштує набагато дорожче. Тому ми з допомогою нашої кафедри, нашого медичного університету розробили свою шкіру. Один із напрямків роботи кафедри – відпрацювання практичних навичок діагностики очних захворювань лікарів загальної практики. Ми завжди, в нас було метою максимально навчити не тільки теоретичні дати знання, а й дати практичні якісь навички, компетентності, які знадобляться потім і не тільки лікарям, якщо вони оберуть спеціальність фах офтальмологія, але й сімейні лікарі, вони також повинні розуміти і деякі маніпуляції проводити самостійно, не маючи спеціалізації офтальмологія. Це і огляд очного дна, і пальпаторне вимірювання внутрішньоочного тиску, це і контрольним методом дослідження поля зору. Це такі діагностичні процедури, які повинен вміти виконувати кожен лікар. Дійсно, кожен лікар повинен у критичній ситуації надати першу необхідну допомогу, діагностувати захворювання та вірно направити до спеціаліста. І без перебільшення слід зазначити, що саме тут працюють фахівці з великої літери. Тут, як заповідав великий Філатов, допомагають людям знову бачити сонце.